Добре, процес делегування. Як він виглядає? Це річ багаторівнева. Починається вона з постановки задач і питання, для чого це потрібно робити. Пам'ятаємо, не знають. Перша причина, чому люди чогось не виконують, або виконують не так, як би ви хотіли. І дуже часто людям саме розумової праці потрібно пояснювати, для чого це робиться. Бувають випадки, коли людина й сама розуміє, так, і це можна опустити, але варто звірятися. Наступний етап – це зона відповідальності. Коли ви делегуєте, а ми говоримо про делегування, наприклад, ви передаєте частину свого функціоналу разом з своїми повноваженнями, відповідно, ви маєте на цьому етапі проговорити, що ти можеш робити сам-сама в рамках цієї задачі, а що надалі буде залишатися моєю зоною повноважень, моєю відповідальністю. Етап третій. Поставили задачу, розділили зону відповідальності. Далі треба домовитися, який буде формат і частота надання зворотнього зв'язку. ЗЗ, то я так скоротила зворотній зв'язок. Тобто на етапі постановки завдання для мене зворотній зв'язок – це і є елемент уже контролю. Елемент контролю. За скільки ти це зробиш, наприклад, скільки часу тобі потрібно? Дуже часто я своїх людей питаю, а скільки часу тобі на це потрібно? Окей, він мені там чи вона щось говорить, я вже можу провалідувати, стільки часу чи менше потрібно з огляду на те, скільки в людини досвіду. І важливо не тільки встановити дедлайн, на коли це потрібно зробити, а навіть коли ти повинен це почати зробити, бо іноді там за скільки ти зробиш? Ну, до п'ятниці. Добре, я тоді в середу подивлюся проміжний результат. То зачекаєш, а в середу навіть не буду братися за це, так? Тут теж важливо це з'ясувати. Коли у мене є сумніви, переважно я застосовую, чи це груповий мітинг, чи це one-to-one, чи це встановлення цілий процес делегування, я хочу пересвідчитися, чи людина зрозуміла мене правильно. Я все рівно буду залишати 5 хвилин для того, щоб запитати, що ти зрозуміла з цього, як ти це збираєшся робити. І коли людина мені повторила, я бачу, окей, повторила так, як ми домовилися, все добре, якщо ні, я буду повертатися до постановки завдання. І останній етап, якщо йде мова про делегування, не забувайте, що ви маєте, наприклад, я кажу, від сьогодні ти будеш відповідальна за організацію перформанс-менеджменту в нашій компанії. До того люди знали, що тільки я цим займаюся. Якщо завтра, там, наприклад, мій працівник прийде і буде там вимагати, чи там просити про якусь інформацію, чи буде цим займатися, для людей це буде незрозумілим. Для мого керівника прямого буде це, власника буде це незрозумілим. Тому я маю проінформувати оточення, що окей, друзі, колеги, від сьогодні там питаннями перформанс-менеджменту займається Надя, вона відповідальна за те. Тому зі всіх питань, які стосуються цього, звертайтеся до неї. За собою залишаю там ось те. Ви проінформували оточення, ви процес делегування закрили.